Доброго ранку! Це «Кримінал в деталях». З вами, як завжди, Ярослав Куц. Не перемикайтесь. Ярослав Куц – один з найкращих адвокатів країни. В минулому працював слідчим у правоохоронних органах, знає про злочинців все. Одружений, виховує двох дітей. На місці злочину чого тільки не стається. Напередодні Дня гумору ми покажемо найкумедніші історії та найдивакуватіших злочинців. І хто кого пошив у дурні. Не пощастило, так не пощастило. Хлопці ретельно підготували пограбування і навіть пішли на діло. Та от халепа, вони увірвались до магазину з продажу відеонагляду. Злочинців зафіксували аж 25 камер відеоспостереження одночасно. Все тому, що зламали горе-крадії магазин, який ці ж камери і продавав. А цей дивак вирішив вкрасти витвір мистецтва. Але він не вигадав нічого кращого, аніж приховати картину під ковтиною. Звісно, нічого в хлопця не вийшло. І що ви думаєте? Він, не соромлячись, вирішив нести картину в руках. Звісно, його затримали, а вся історія залишилась на відео. Двоє грабіжників вирішили вдертися до офісу та обікрасти його. Гумористи кинули Каменюку у броньоване скло. І далі сталося найкумедніше. Дивіться самі. Каменюка відскочила просто в лоб одного з крадіїв. Його напарник, схоже, не до Петра, що трапилось, і вирішив повторити спробу. І знов невдача. Не пощастило і цьому крадієві новачку. Ось він хапає чужу сумочку в парку, кидається до авто, яке на нього чекає, заскакує до багажника і одразу з нього випадає. Просто на проїжджу частину. Окремим пунктом виділимо крадіїв в продуктових магазинах. Які тільки казуси з ними не траплялися, переглянемо. Пара страшних озброєних чолов'яг в масках грабує магазин. Погрожуючи рушницями, вимагають в касира гроші. Та хто б міг подумати, проганяє двох здоровил зовсім не страшний, маленький, але дуже розлючений песик. А цим двом для щастя не вистачало лише пива. Вони вкрали кілька пакунків, але ледь змогли відкрити двері, щоб втекти. Гепнулися, але пінного напою не залишили. Друзі, живіть чесно, інакше ви можете не тільки потрапити за грати, а ще й стати для всіх посміховиськом. Це був «Кримінал в деталях». Не дайте себе кинути, ми точно не дамо. До зустрічі!